Едем. Відчуй життя без алергії. Понеділок, 28 серпня, розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах. Так, зараз з нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Є інформація від контррозвідки Служби безпеки України, і вони кажуть, що таки серйозно завдали удару по Курському аеродрому безпілотниками, що вони поточняють. Значить, літак, 4 літаки С-300, один МіГ-29, і далі ще важливіше, напевно, комплекс С-300 і два панцирі. Майже всі безпілотники долетіли до своїх цілей, тобто з 16 росіяни збили 3. Я так розумію, що показники ефективності проти безпілотників у їхньої ППО, ну, скажімо так, не дуже високі. Що ви думаєте про цю атаку? Я думаю, що це якраз удари в потрібному напрямку. Ви пам'ятаєте, я неодноразово говорив про те, що є такі цілі, як Москва, і вони носять, окрім практичних цілей, і психологічні для того, щоб тиснути на ворога з метою деморалізації його населення. І є цілі, які мають практичні наслідки, практичні в знищенні техніці, озброєнні і зменшенні потенціалу російських військ. У даному випадку обрані аеродроми, і ми можемо побачити, що у нас і тут є конкуренція спецслужб в хорошому сенсі, тому що як і в надводних дронах є між ГУРом і Службою безпеки, так і тут. Ви бачите, що Сольце, Шайковка, хороші показники за якраз головним управлінням розвідки, принаймні це коментував керівник цього відомства. І зараз Служба безпеки якраз по аеродрому Курськ, і це так само дуже хороші показники. І мені здається, що це якраз правильно обрана стратегія з метою того, аби знищувати і пошкоджувати літаки російських військ вздовж на аеродромах вздовж українського кордону. Ну, поблизу, де ми можемо діставати, тому що в них аеродромів є багато і на півночі, і на далекому сході. Ясна річ, що хоча не виключено, що з часом ми просунемося до того, що зможемо наносити удари і навіть десь по Оленії, де Ту-95 стоїть. Це взагалі був би вищий пілотаж, якби нам вдалося якимось чином, не знаю, яким туди добратися, на північ за полярне коло. Але це було б важливо. Ну, але в будь-якому випадку зараз обрана правильна тактика по тому, щоб наносити удари по аеродромам і по засобам ППО російських військ. Відповідно, воно доповнює одне одного. Знищуючи засоби ППО, відкриваються можливості для атак українських дронів. Подивіться, як це спрацювало в Криму, коли були удари по С-400 і не тільки. І на наступну добу, на наступну ніч полетіли одразу дрони. Полетіли і потрапили по Гвардійському, там і не тільки. Тому ось це, власне кажучи, дуже важливий елемент, і дуже добре, що якраз по цьому рухаються напрямку, тому що я постійно... Ну, тобто, по суті, треба знизити кількість їхньої тактичної військової фронтової авіації, тобто те, що близько до лінії фронту знаходиться. Я хотів ще одне уточнення. Зараз є припущення, що оцей аеродром в Курську, точніше в Курській області, могли атакувати австралійськими картонними дронами з електродвигуном з дальністю до 120 кілометрів. І оскільки вони самі зроблені з картону і гуми, то майже непомітні для російських систем ППО. Для радарів вони невидимі, плюс тихі за рахунок електродвигуна. Це могло статися, тому що зазвичай ми чуємо оце обмеження, що техніка, яку нам передають, її не можна використовувати по об'єктах на визнаній території Російської Федерації. Я думаю, що ми цих обмежень і дотримуємося і зобов'язань, тому що це для нас дуже важливо зберегти підтримку наших партнерів і вражаємо тієї зброї, яка в нас є в наявності, українськими розробками переважно. Тому, в принципі, спосіб, скажімо так, способи шукаються різні, навіть з території Росії, наскільки зрозуміло, де працюють диверсійні групи і вражають об'єкти не тільки тактичної, а й стратегічної авіації, як, наприклад, в випадку з літаками Ту-22М3.
Добре, тоді давайте про нічну атаку. Видання Defense Express дуже цікаву деталь знайшло, значить, у тому, як провели цю атаку. Значить, Ту-95, да, але їх завантажили на третину, умовно кажучи, потужності, да, і запустили 4 крилаті ракети, які ще й кружляли, і, відповідно, є припущення, що ще 4 – це були хибні цілі, ну, тобто там, де баласт просто замість бойової частини, щоб відволікати системи протиповітряної оборони. А от так, щоб, ну, якщо кожен з цих літаків Ту-95 може нести, ну, одразу, наприклад, 6 ракет, да, чому тоді вони аж цілих 5 літаків випустили? Пускали, і з них 8 ракет випущено. Що це таке? Хороше питання. Це, знаєте, з точки зору ресурсу, його вимотування, напевно, дуже добре, особливо моторесурсу для двигунів літака. Але, як мені здається, це вже, до речі, не вперше. Ми фіксували випадки, коли було, якщо я не помиляюсь, 6 ракет випускалося з 4-5 літаків. Таке вже бувало. Тобто це не перший раз Росія так діє. Я думаю, що зараз те, що вони роблять, і в будь-якому випадку мета, яку переслідують, це виявлення засобів ППО українських з метою підготовки, можливо, атаки безпосередньо на засоби протиповітряної оборони. Тобто радари, зенітно-ракетні комплекси, командні пункти і так далі. Як можливість підготовки для більших повітряних атак восени. Тобто зараз вони намагаються виявляти наші засоби ППО, не виключено, що найближчим часом будуть пробувати атакувати і наносити з більшою кількістю ракет комбіновані удари. Це і калібри, це і стратегічна авіація, ми згадували Ту-95, це і дрони, це і балістика. Тобто максимально все по цілям, які для них зараз, вочевидь, є важливими, а зараз вони орієнтуються дуже серйозно на аеродроми, на засоби ППО. Як підготовка до, скажімо так, входження в осінню кампанію, де вони можуть поновити якраз удари по нашій... Ракетний терор по всій нашій території. Так. Окей, давайте тоді до повідомлення від видання Washington Post. США планують поставити Україні касетні боєприпаси для реактивної артилерії. Зараз у нас уже там, ну, повідомлялося, що воно працює і працює ефективно, коли для ствольної артилерії поставили нам касетні боєприпаси, тому що ці субелементи здатні більшу площу вражати і відповідно їх використовують навіть там частково для розмінування певних територій, тому що воно падає, розсипається і вибухає разом з тими мінами, які там були закладені. Добре, а от касетні боєприпаси для реактивної артилерії, я просто не пам'ятаю, щоб нам передавали якісь інші, крім М-270 і Хаймарс, реактивні системи. Це ми маємо припускати, що буде щось для Хаймарсів. Ну і знову ж таки, ми знаємо, що перші версії Атакамс, вони ж теж були випущені саме в касетному спорядженні, а вже потім з одною бойовою частиною почали випускати. Що ви про це думаєте? Думаю, що це було б дуже добре, тому що справа в тому, що не секрет, мабуть, що Росія постійно працює над тим, щоб відводити в бік удари ракет GMLRS, і в них були певні успіхи в цьому перешкоджанні застосування нами Хаймерсів. Ефективність Хаймерсів, їхніх ударів зменшилась. Порівняно з рік тому вона достатньо таки впала, і для того, щоб її відновлювати, зараз працювали і працюють постійно компанії-розробники над апдейтами. Тобто, щоб все ж таки протидіяти російським ворожим ребам, і ефективність зберігалася. Так от, до ефективності. Уявіть собі, що це буде касетний боєприпас, і в принципі, з метою влучання, а касетний боєприпас в першу чергу ставиться задача знищення живої сили і легко броньованої техніки противника. Так от, з метою влучання і знищення таких цілей, задачі бити надзвичайно прицільно, так як вам треба потрапити по якійсь будівлі доволі точно, вони, в принципі, не будуть так гостро стояти. І тоді навіть якщо ворог відведе і зуміє відвести там снаряд десь метрів на 100 від цілі, все одно там може бути його жива сила, все одно вони можуть бути там десь в окопах. Тому в будь-якому випадку, з точки зору нанесення ударів по таким площам, це буде ефективніше і це буде допомагати. Крім того, реактивна артилерія, вони
більш потужніші, ніж снаряди для ствольної касетні. Тобто потенціал для руйнувань і для знищених легкоброньованих цілей ворога, воно буде більше набагато. Окей, чи можемо ми також припускати, що зараз оці розмови про касетні боєприпаси для України і для реактивної артилерії, і для ствольної, вони ще й пов'язані з тим, що у самих Сполучених Штатів зараз, ну, трошки в дефіциті снаряди, як і по всьому світі, все, що можна, уже повигрібали. Ми пам'ятаємо, що Сполучені Штати навіть розпакували свої склади на території Ізраїлю, а це теж важливий, ну, там, потенційний театр бойових дій і місце, де американці тримали боєприпаси. І от зараз просто для того, щоб постачати Україні те, що треба, розпаковують навіть те, що розпаковувати не дуже приємно. Просто іншого немає. Щось подібне може бути? Так, це одна із причин. Більше того, запускалось виробництво додаткові в Пакистані. Ми дуже прагнемо, щоб і Південна Корея постачала боєприпаси, снаряди в Україну. Ну, ви знаєте, матеріал, про який от ви зараз говорите, про, зокрема, касетні, це Девіда Ігнатіуса «Вашингтон-Пост», він посилається на свої джерела і каже, що Україна вже використала 2 мільйони артилерійських снарядів. 2 мільйони – це дуже великі обсяги насправді і для будь-якої оборонної промисловості. Саме тому зараз все запускається, додатково саме тому всі склади, фактично, які тільки можна, вони спустошуються. І це все постачається в Україні. І саме тому ось ці з'являлися там публікації в західних медіа про те, що Україні треба сконцентрувати артилерію на одному напрямку, щоб використовувати снаряди там, де йде контрнаступ, а на інших напрямках зменшити. От, власне кажучи, це через те, що зараз запускається виробництво, але зрозуміло, вони запускаються, потрібен час, щоб це все наростити. Тому дуже багато дійсно використовуємо і дуже багато постачається. І при цьому ще й не вистачає. Я пам'ятаю там деякі припущення, що в ідеалі Україні треба хоча б там 11 тисяч снарядів на день використовувати. І тоді це буде там супер ефективно. Зараз у нас там менше 8 по деяких днях. Це ж теж, Україна теж відчуває оцю нестачу тієї кількості снарядів і боєприпасів, які могли би краще попрацювати. Ну, так, але розумієте, все одно цього не буде, тому що і на це не треба розраховувати, тому що західні стратегії ведення бойових дій, вони не передбачали застосування в такій кількості артилерії і ведення війни в стилі Першої світової. Вони і досі цього не розуміють, і вони не знають, як можна, скажімо так, в таких умовах вести бойові дії. Тому я думаю, що якщо ми говоримо про 11, 12, 15 тисяч снарядів, це питання точно не зараз, а якогось майбутнього, коли, зрештою, об'єми будуть нарощені виробництва так, або Південна Корея почне активно постачати. От тоді так, тоді це можливо. Тоді це можливо. Давайте до ситуації на війні. Цікава інформація від групи «Інформаційний спротив», і я таке бачу вперше, що ось уже почалося перекидання з Лиманського напрямку, значить, принаймні одного полку 76-ї десантно-штурмової дивізії. Там пояснюють, що десантно-штурмову дивізію, хоч вона і легша, умовно кажучи, за озброєнням, зате її швидше можна перекинути, вони мобільніші, але от сам факт перекидання на південь з Лиманського напрямку певних підрозділів, це вже якийсь знак, що росіяни чогось їм не вистачає на півдні. Це знак не зовсім того, що не вистачає, але і знак того, що й не вистачає, це знак того, що вже ж всі в ЗМІ і кругом обговорили, де є пріоритетні напрямки для контрнаступу, от вони і посилюють для українського контрнаступу. Вони перестраховуються. Зараз Росія відновила дві загальновійськові армії, щонайменше, які будуть так само підходити і будуть проводитися ротації, зокрема, в них і на півдні плануються, і посиляться на сході. І вони просто розуміють, що зараз українські сили можуть ризикнути рухатися на півдні доволі таки інтенсивно, і основні сили будуть задіяні там з метою контрнаступу. Тому вони посилюються, так само перекидають додаткові підкріплення, тому що втрати є, безумовно, ворог їх несе. І, звичайно, що дещо занервували, тому що розуміють, що без додаткових зараз сил підкріплення може бути важко втримати цю оборону, куди Україна, безумовно, буде посилювати тиск.
Більше того, вони, значить, ну, група «Інформаційний спротив» пише, що от на Токмацькому напрямку з початкових 7 кілометрів ширина смуги наступу Збройних сил на сьогодні вже перевищила 20 кілометрів, тобто там нарощуються зусилля. І також хочу процитувати спікера Сил оборони Таврійського напрямку пана Штупуна, який каже, що після Роботиного, значить, на Новопрокопівку і Очеретувате просуваються. Ну, тобто контрнаступ не в режимі спринта, не там зразу сотнями кілометрів, але воно триває. Що там можна очікувати найближчим часом? Ну, те, що відбувається розширення плацдарму, це правильно, зрештою, це природне, тому що потрібно і фланги стабілізувати, потрібно і простір розширювати абсолютно. Це дуже добре, що це відбувається. Я думаю, що далі продовжиться тиск. Мета стоїть зараз намагатися вийти на такий оперативний простір, як буде можливо. В ідеалі Токмак і Мелітополь. Ну, а далі це покажуть виключно бойові дії, наскільки це буде можливо зробити найближчим часом нам. Але зрозуміло, що рух саме туди. Добре, а якщо от ми вже згадали, що з Лиманського напрямку якісь підрозділи вже почали перекидати, чи означає це, що росіяни, ну, могли усвідомити, що їхній наступ на Лиман ну, не дуже вдається? Це можна вважати, що, ну, інтенсивність бойових дій там трошки знизиться? Я думаю, що поки що ні. Поки що зарано це говорити і констатувати. І подальший розвиток ситуації він це покаже. Для нас це міг би бути, скажімо так, сценарій кращий, тому що ми б змусили їхні резерви маневрувати і пересуватися. І тоді стало би легше там з точки зору тиску і нашому Куп'янсько-Лиманському напрямку, не було б таких загроз прориву з боку ворога оборонних ліній там. Але поки що вони залишають певні сили, які, я думаю, що поки наразі вони не знімають. Тобто наразі ще характер бойових дій на півдні, можливо, для них не настільки критичний, як думає ворог, щоб звідти вже знімати всі резерви. Але не виключено, що це станеться. Все буде залежати від розвитку ситуації на півдні. Ну і, власне, про бойові дії на території Росії, про це висловився президент Зеленський. Ми з вами побіжно вже згадували цю історію. Чи могли бути використані австралійські картонні дрони для ураження Курського аеродрому? Так от, якраз президент Зеленський сказав, що ми тут ризикуємо залишитися самі і, значить, не будемо завдавати ударів по, ну, чи не будемо, чи будемо, тут така штука, що от ризик є залишитися самим. Чи означає це, що, ну, все, на кордонах мають зупинитися наші підрозділи, а в 20 кілометрах стоятимуть так само гради і так само долітатиме, там, ну, ледь не до Харкова, але по Харківщині точно може долітати з території Росії? Ну, я думаю, що точно наші партнери не підтримують ведення будь-яких бойових дій з точки зору, ну, наприклад, яких бойових дій. Ну, наприклад, обхідний маневр з Білгородщини на північ Луганщини і блокування там логістики їхньої західної території Росії наших підрозділів з метою зняття тиску на Куп'янський напрямок. Мабуть, це було б логічно і це би ослабило тиск, це би блокувало б їхню логістику. Навряд чи ми тут знайдемо підтримку, я думаю. А з точки зору нанесення ударів по українською зброєю, по певним військовим об'єктам, я думаю, що і наші партнери до цього теж поставляться з розумінням. Головне, щоб ми не порушували зобов'язання про те, щоб це не була західна зброя, тому що ми бачимо ослаблення ворога, зокрема, і на території агресора. Це, зрештою, правильні кроки, тому що це послаблює потенціал і зменшує кількість зброї, яка, зрештою, може бути використана тут проти українців. Ну, тобто те, що знищено там на території Росії, уже не стрілятиме тут. Ну і фінальне запитання про, значить, можливості постачання далекобійних ракет, зокрема Таурусів. Уже голова німецького християнсько-демократичного союзу пропонує спільноєвропейське рішення. Пару тижнів тому ми бачили в новинах інформацію, що всередині Бундестага в правлячій коаліції вже склалася коаліція на підтримку постачання Україні оцих самих Таурусів. А що так затримує? Чому, власне, тепер треба загальноєвропейський консенсус про це? Що ви про таке думаєте? Важко сказати. Я думаю, що причина в наступному. Треба порахувати, провести інвентаризацію, щоб просто німецька сторона зрозуміла, скільки нам їх можуть передати. За тією інформацією, що в мене є, це рішення практично вже було ухвалено на різних рівнях.
І зараз залишилася технічна складова. Тому я все ж таки думаю, що ці ракети будуть передані. Просто вони дуже великій кількості, не стільки, мабуть, скільки там уявлялося чи сподівалося. Ну, тобто їх немає наявних мільйона штук, і, відповідно, німці так скрупульозно, значить, і точненько мають порахувати, скільки вони можуть передати, і, можливо, ще й розділити витрати на цю передачу, між не тільки самі заплатити за це, а ще й розділити ці витрати з іншими європейськими партнерами. Будемо чекати на цю інформацію. З нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.